В Україні росте кількість хворих на кір. Найскладніша ситуація у західних областях. Навчальні заклади вимушені призупиняти роботу, а медики вкотре закликають робити щеплення. Продовжать мої колеги. Не відступає кір у Прикарпатті. Починаючи з вересня, в області через спалах інфекції закрили на карантин уже 5 навчальних закладів. 2 призупинили роботу цього тижня. Серед них – школа в селі Черніїв. Почалося спалах захворювання з учнів 6 класу, де одночасно захворіло 6 учнів. Це вже розцінювалося як спалах. Відповідно, ми моніторили відвідування учнів, коли вже збільшувалася така кількість дітей, коли вже учні 5 класу, 7-го, часткового, 9-го і вже число до 17 дійшло, ми прийняли таке рішення щодо організації додаткових канікулів. Наразі відомо про 53 хворих. Трохи менше 30 учнів підхопили кір і в Івано-Франківському ліцеї для обдарованих дітей. Там теж вимушені канікули. Коли відновлять навчання – невідомо. Загалом, зазначають медики, нині в області зареєстровано 37 спалахів хвороби. Івано-Франківщина – серед лідерів за кількістю інфікованих. Від початку року на кір захворіли вже майже 4 тисячі людей. В основному хворіють діти – це 73%. Акцент ставиться на тому, що на даний час хворіють в основному особи, які не мали і мають порушення в календарі ще. Тобто не мають 2 щеплення КПК. Спеціалісти вважають, що рівень захворюваності на кір в області зростатиме. Усе через катастрофічно низький рівень вакцинації населення. На початок листопада щеплення зробили трохи більше 50% жителів. Це один з найнижчих показників України. Ситуація покору складна. Зниження немає. Ми працюємо багато, але кір росте. Він ще буде, ще захворюваність буде збільшуватися, тому що кір дуже заразний. Не тільки на рівні області, але й України захворюваність буде вищою. У Закарпатській області повідомляють про більш ніж 3,5 тисячі випадків захворювання на кір. І кількість інфікованих стрімко росте. У листопаді медики фіксують в тиждень на 40 хворих більше, ніж у жовтні. Якщо у вересні місяці у нас за підсумками було місяця зареєстровано 83 випадки, то зараз ми вже маємо біля 300 за жовтень місяць. І тенденція поки що не йде на зменшення. Наші показники захворюваності є одними із найвищих по Україні. За даними Міністерства охорони здоров'я, від початку року на кір в Україні захворіли майже 40 тисяч людей. Якщо тенденція зберігатиметься, то у 2018-му буде перевищений максимальний показник захворюваності, зафіксований в країні з 1991 року. Жанна Дучак, Мар'яна Мартин, Зіновій Аптанас, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», подробиці.